це погодили під час сьогоднішнього засідання у справі про розгін Запорізького майдану у 2014 році. На початку прокурори подали клопотання про те, щоб запросити обвинувачуваного, який знову був на зв'язку у режимі відеоконференції, брати участь у засіданнях у Запоріжжі. Адвокат Володимира Серби Микола Бондар заперечив, мотивуючи, що у підзахисного проблеми зі здоров'ям. Минулого разу я заявляв клопотання про надання йому дозволу на медобстеження в умовах клінічної лікарні, розташованої в місті Києві. Я думаю, що це видумки якісь, і він надасть пояснення сам. Я дуже просив би суд, щоб мене заслуховували в режимі відеоконференції. Скажіть, будь ласка, вам достатньо для того, щоб здійснювати свій захист, брати участь в режимі відеоконференції? Задовольняється вас, ви все чуєте, все бачите? Я все бачу, все чую, задовольняється. Будь-яких примусів щодо явки до суду діючі КПК немає, оскільки діючі КПК має вимогу лише щодо особистої участі в судовому засіданні. Яким чином закон у нас дозволяє два види участі – шляхом особистої або шляхом відеоконференції? Суд залишив клопотання прокурорів без задоволення. Після цього досліджували письмові документи у справі Володимира Серби, серед яких висновки медичної експертизи щодо тілесних ушкоджень, отриманих потерпілими на Запорізькому майдані. Потім суд заслухав аудіозаписи телефонних розмов колишнього голови Запорізької обласної ради Віктора Межейка. Серед матеріалів також є відеозаписи. Щодо їхнього перегляду суд ухвалив обов'язкову присутність обвинувачуваного на засіданні, адже одночасний перегляд відео та підтримка відеоконференції технічно неможливі. З технічної точки зору відтворення відео за вашою участю у нас не вийде. Тому треба вам знайти час, коли ви зможете фізично і матеріально прибути до суду. Наступне засідання. Так. 27 вересня ми продовжимо слухати аудіозаписи, які містяться в матеріалах кримінального провадження. Це записи, які робили слідчі в рамках негласних розшукових слідчих дій під час саме досудового розгляду кримінального провадження. А на 20.10 призначено наступне судове засідання, вже ця дата була погоджена на цьому засіданні, і на цю дату має прибути Серба. Коментувати кореспондентам Суспільного виклик Володимира Серби до суду та перебіг процесу загалом його адвокат відмовився.